Координаторка громадянської мережі «Опора» Ольга Галушка розповідає, як визначали індекс публічності. Моніторили діяльність окремо міського голови, виконавчих органів міської ради, а також депутатів. Кожне запитання мало свою вагу. Так, наприклад, якщо запитання стосувалося оприлюднення біографічних відомостей на сайті, це була менша вага питання, але якщо це стосувалося публікації звітів, це, звичайно, мало більшу вагу питання. Публічність міського голови оцінили в 75,1%, публічність виконавчих органів – 76%, і публічність депутатів міської ради – 71,1%. Комунікаційниця громадянської мережі «Опора» Марія Домська досліджувала прозорість діяльності депутатів Тернопільської міської ради. Індекс публічності – 9-те місце в загальнонаціональному рейтингу. За словами Марії Домської, позитивно, що на сайті міськради є профайли депутатів і їхні контакти. Каже, були й негативні показники. Є графіки прийому громадян і в рамках дослідження теж намагалася відвідати максимум приймалень депутатів міської ради. На жаль, не всіх депутатів було у день прийому і в години прийому. Не всіх я змогла застати на своєму місці. Дуже прикро було, що інколи в тих будинках, де б мали бути приймальні, а це більшість школи чи коледжі, мені працівники повідомляли, що приймальня була вже тут давно, а зараз прийом вже так активно не здійснюється. І були по окремі випадки, коли ніхто не знав про те, що там є приймальня. Також, за словами Марії Домської, на сайті міськради відсутня інформація про використання коштів депутатських фондів для потреб громади. Начальник відділу зв'язків з громадськістю міськради Мар'яна Зварич це прокоментувала так. Щодо коштів про депутатські фонди, хочу зазначити, що в міській раді таких фондів не передбачено. Ми, в принципі, запити «Опори» ми це писали, що таких фондів просто немає, відповідно, звітування по цих фондах теж немає. А по інших питаннях ми, звісно, ознайомимося і будемо працювати над всіма питаннями, за всіма зауваженнями, для того, щоб наступного року як мінімум не втратити, а як максимум покращити наші показники.